Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головне. У Кременці попрощалися з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем. Ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так стало, що вже нема куди їхати. 30 дітей з Тернопільщини взяли участь у фестинах до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. У тернопільській школі народних ремесел відкрили виставку «Українська народна іграшка руками дитини». Наші мами, тата, дідусі, вони гралися такими ляльками, мотанками. У Кременці попрощались з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Чин похорону та прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбувся у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка. Ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так стало, що... що вже нема куди їхати. У 2004 році я з ним познайомився в спортзалі, коли він прийшов до мене тренуватися. І це просто були неймовірні задатки. Цьому хлопцеві було 19 років, він вже вижимав штангу 200 кг. І мені було настільки приємно з ним працювати, тому що я ніколи від нього не чув ніяких образ на інших. Він завжди знав, що він сам відповідає за своє життя. Мабуть, те, що він рано опинився без мами і рано почав давати собі раду в житті, воно зробило, загартувало його, і він завжди сподівався навіть не на талант, а на працю. Це втрата для світового армспорту, це втрата для українського армспорту, тому що на ньому трималася збірна України. Як людина, як товариш, як сусід. Він дуже був хороший. Мама в нього вмерла ще молодою. Мій батько 10 років назад помер. І він сам так тримався. І так тут їх, дітей тренував в себе в спортзалі. І наставляв їх, і він же, щоб не мали паршивих звичок. Тренувався в нього всього 5 років. Андрій Пушкар був дуже хорошою людиною. Він завжди доглядав за мною, правильно казав, як робити вправи. Весь час піклувався, щоб на змагання мене брав. Він мені був як батько. Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу, 16 разів чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надвазі. Здобув понад 200 нагород в Україні і світі. Народився у Кременці в 1985 році. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. В 2013 році у Кременці створив школу армспорту. До цього підштовхнув мій батько, мій тренер Анатолій Пушкар. Спочатку я боровся з ним на руки, в 14 років я вже його переміг. І так поступово вже поїхав на чемпіонат району, області, України. Здобув перемоги. Ми так поступово досягнув цих вершин. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації Василь Петрук. Тридцять дітей з цукровим діабетом сьогодні у Тернополі організували свято до Всесвітнього дня боротьби з діабетом. Більше у сюжеті. Діти зі всієї Тернопільщини з цукровим діабетом грали на музичних інструментах, співали, танцювали, декламували вірші та показали свої картини. Люсі Полянін 9 років. Дівчинка приїхала з Козови. На бандурі вона зіграла композицію «Мово рідна». Тож Люся принесла на свято 4 власних картини.
Я принесла картину «Закохані фламінго» матусі з 8 березня для любого татуся і з днем народження для бабусі. У мене в руках картина «Закохані фламінго», тому що я одного разу побачила так фламінго в телевізорі. Я вирішила їх намалювати акриловими фарбами. Найскладніше було малювати двох фламінго. Тому що треба було розрізняти кольори, який колір її, який колір його. Максиму Гаврилюку 4 роки. Хлопчик декламував вірш «Рідна хата» Володимира Вихруща. Чому ти вирішив саме про рідну хату вірш розказати? Де ти його почув? Мама мені його розказала. Моя дитина для мене найкраща, талановита, і стараємося розвивати в ньому, звісно, всі його таланти. Любить віршики, любить книжечки, любить все пізнавати, нове, цікаве. Важливо це якби, для нас завжди тримати його в хорошому фізичному стані. Але я вважаю, що так само його розвивати, як і звичайну дитину без діабету. Це декламує вірш Володимир Бендера. Хлопчику 5 років, діабетом хворіє 2,5 роки. Захворів після бронхіту, каже його мати Анастасія Бендера. Щоб допомогти дітям та молоді з цією недугою, долучилася до створення громадської організації «Діадім». Хочемо добитися нормального фінансування державного. Хочемо добитися, щоб дали реєстрацію різних закордонних фірм про моніторинг. Тобто ти просто ставиш раз на 2 тижні сенсор, змірюєш цукор. І просто виходиш себе з проколів пальця. Хочу, щоб держава звернула увагу на таких дітей. Тому що без інсуліну, без нормального моніторингу є багато дуже негативних наслідків. Моніторингом ми взагалі не забезпечуємо. Смужки для проколу, для вимірювання цукру дають пачку в місяць. Виходить, таких треба 6. Ціна пачки 250 до 300 гривень. Ці фестини на Тернопільщині проводять, щоб привернути увагу держави до проблем дітей з цукровим діабетом, розповідає педіатр-ендокринолог, керівник школи для дітей Тернопільщини з цукровим діабетом Вікторія Фурдела. Минулого року таке свято проводила я, організовувала разом зі студентами, разом на базі фактично цієї школи в обласній дитячій лікарні. І цього року, коли вже утворилася громадська організація, вони так само прийшли до мене з пропозицією, давайте об'єднаємо зусилля, щоб організувати це свято спільно. Але таке було побажання від батьків, що давайте зробимо це не в лікарні. Дуже дякуємо директору цієї школи, що він радо відгукнувся. У фестинах сьогодні взяли участь близько 30 дітей з цукровим діабетом, які проживають в області. За словами керівника прес-служби управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірини Байдюк, сьогодні на Тернопільщині 255 дітей з цією недугою. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Понад сотню іграшок ручної роботи експонують у Тернопільській школі народних ремесел. Тут сьогодні відкрили виставку-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». Свої роботи представили 70 учасників з України віком від 6 до 17 років. Це 5 локацій дитячих іграшок із текстилю, кераміки, дерева, паперу та природного матеріалу. Конкурс на базі нашої школи відбувається такий масштабний вперше, але я думаю, що ми ведемо це в традицію нашої школи. Ми не хотіли, щоб нам присилали все, що вважають гідними уваги. Ми впевнені, що наші діти настільки талановиті, що є достатньо робіт, які вартують уваги. Це композиція «Котик і мишка». Виконана вона у техніці плетення із рогози. Автор роботи – Валерія Гринчук. Валерія Гринчук 3 роки займається плетенням з рогози. За її словами, за цей час сплела вже 20 виробів. Я вибрала іменно робити котика і мишку через те, що зараз осінь, і котики символізують таке, як добро, теплоту, і мишки – це його, як ніби, друзі. Робила 4-5 уроків. Трохи важко було, саме найважче це було мишки робити. Котика робила з 2 пушків. Я розпушувала такий, як це сказати, стіжок рогози. А мишок я просто робила з косички такої плетеної. Потім наклеювала на горішкову шкірку з картона. Насті Семенюк 8 років. Дівчинка представила на виставці ляльку-веснянку із зігнутого мотка тканини.
наші мами, тата, дідусі. Вони гралися такими ляльками, мотанками. Мене навчила Алла Федорівна, моя бабуся. Пару годин над нею працювали. І зробила вона з собою, забрала і поставила вона на підставочку, бо в мене ніякої не було, і вона в мене майстриня ляльки-мотанки. Виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини» триватиме протягом 2 тижнів. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. У Тернополі нагородили переможців першого відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. У номінації «Хори» перше місце посіли колективи з Івано-Франківська та Тернопільського музучилища. Більше у сюжеті – Тараса Бурака. Одеситка Марія Княгницька на конкурсі здобула 2-гу премію у віковій категорії від 18 до 23 років. Все пройшло набагато яскравіше, ніж я очікувала. Я їхала просто проспівати, як навіть не показати себе, а просто от проспівати свою програму, щоб журі якось оцінило, просто оцінило. А тут ціле свято. Я дуже щаслива, що відродили цей конкурс. Я знаю, що він колись був з конкурсу «Мій Крушельницької» у Львові, але його потім перестали проводити. Я дуже рада, що цей перший конкурс, і він такий масштабний. Дуже багато учасників, добрий рівень, дуже високий рівень майстерності. І так не просто виступила, а ціле свято. Хор Рівненського музучилища здобув 3-ю премію на конкурсі. Ми готувалися, ну, починаючи з початку жовтня, от, це так трошки більше півтора місяця ми готувалися. Ми виконували Бортнянського концерт номер 13, ми виконували Монтеверді Мадрігал, от, ми виконували Левонтовича обробку народної пісні «Нестій Вербо» і співали Ірина Олексійчук, є неї такий цикл «Царевчева ліра», «Хай декато» – це таке весілля. Голова журі Вікторія Лук'янець, яка приїхала з Відня, розповіла, за якими критеріями визначали призерів. За критеріями серця, в першу чергу. Тому що для нас це було дуже важливо відчути серцем і душею чи цієї дитини, яка на сцені зараз, є ця Божа іскра чи ні. Тому що найважливіше – це зберегти Божий дар. Дійсно, їх дуже було багато. Дійсно, дуже багато з них були достойні сьогодні отримати і премії, і нагороди. Але повірте мені, ми вибрали дійсно тих людей, які понесуть з великою шаною і достоїнством, гідністю те, що вони лауреати першого міжнародного конкурсу в Соломії. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Це вся інформація на сьогодні. Бо завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора і приємних вихідних.